Резонанс вирубки лісів стурбував і депутатів. Зловживання є усюди, часом навіть контрольовані. Тому, аби більш ґрунтовніше підійти до проблеми, депутати Івано-Франківської обласної ради поїхали до Вигуцького лісового господарства. Аби побачити проблеми, переваги та й взагалі обговорити майбутнє лісу, у Вигуді провели виїзну сесію. Є дуже багато різноманітних аспектів, негативних, позитивних. Треба комплексно проаналізувати. Є зловживання, де саме вони є. Я не спеціаліст, не готовий говорити про все лісове господарство, але мені здається, коли я знайомився з аналітичними матеріалами, що зловживання є власне там, де є легко доступні місця для вирубок. В той же час у нас є дуже багато дерев, які потребують вирубки, які є стиглі, перестиглі, але які знаходяться в важкодоступних місцях. Для того, щоб там вирубки робити, треба, щоб була відповідна інфраструктура, треба будувати лісові дороги. У нас лісових доріг, згідно тих аналізів, які ви сьогодні почуєте, в десятки разів менше, ніж в Європі, ніж, скажімо, в тій же Австрії, яка подібно має гори, як у нас. А треба закуповувати відповідне обладнання, відповідні технології щодо природозберігаючих, скажімо, машин, які здійснюють трилювання, переробку і тому подібне. Очевидно, що в таких важкодоступних місцях немає несанкціонованих вирубок, немає зловживання. От. А те, що стосується зловживання, повинні працювати відповідні правоохоронні органи, повинні працювати відповідні екологічні інспекції, управління і тому подібне. Проблеми є, але вони незначні, каже керівник управління Прикарпатського лісгоспу. А ще запевняє, така вирубка не є виснажливою для Карпат. Для порівняння наводить Європу. Там рубають більше. Ми маємо 626 тисяч гектарів, маємо 6 постійних лісокористувачів. 75% лісів знаходиться у Агентстві лісових ресурсів України. І рубаємо ми рік порядка 1 100 000. Переростає в нас 2,5 мільйона, то рубаємо ми порядка 46%. По Україні це цифра 56%, по Європі 80%. Олексій Голубчак пояснює, що такий резонанс люди створили через ешелони з деревиною, які щоденно бачать на вокзалі, та на підприємствах, які заповнені кругляком. Керівник управління лісгоспу запевняє, дерева цього року Прикарпаття взагалі не експортує. Ба більше того, ми навіть імпортуємо. Область переробляє в рік 1 100 000 своєї деревини і ще скільки ввозить. Я хотів, щоб ви знали, що Франківська область єдина на Україні, яка ввозить ще 1 100 000 метрів деревини. То, що ми їдемо зараз, ви їхали в Брошню і бачили оці великі стоси деревини, значить, там є 15% нашої деревини. Все решта деревина з інших областей України. Я відповідаю за свої слова. За його ж словами, вагонами кругляки везуть в Надвірну, Брошнівське підприємство та до кордону з Румунією. На сесії обласної ради депутати заслухали представників усіх прикарпатських лісгоспів. Кожен відзвітувався за свою роботу. Зокрема, Вигуцьке лісове господарство є найбільшим в області. Відповідно, і заготівля деревини тут найбільша. Олександр Матусевич зізнається, за останні 2 роки побільшало вибіркових рубок. Натомість суцільних значно зменшили. Цього року планують заготовити 180 тисяч кубічних метрів деревини. Ми не збільшимо кількість зрубаної деревини, тому що ми минулого року заготували 186 тисяч кубометрів деревини. Ця вся кількість деревини буде заготовлена приблизно на 300 гектарах лісу. Якщо в порівнянні, це от 360 тисяч покритої лісом площі в лісгоспі. Тому ось так. Значить, з цих 300 гектарів ми створимо культури на площі десь приблизно 200 гектарів, і 100 гектарів ми будемо сприяти природному поповненню там, де є достатньо забезпечена кількість підросту основних лісоутворюючих порід. Лісівники кажуть, санітарні рубки слід збільшити по всіх господарствах, адже зараз нагальною є проблема висихання дерев. Кожне 20-те дерево є сухостійним, а кожне 80-те – поваленим. Стан наших лісів зараз є незадовільний, і ми змушені рубати багато суцільних рубок, бо там, де не можна нічого, це мусить бути хірургічне втручання. Ми рубаємо ці рубки, створюємо там нові ліси. До того ж, у лісгоспі нарікають на брак спеціалістів. Навіть попри наявність лісогосподарського коледжу, кадрів не вистачає. У державній лісовій охороні працює 1000 охоронників, що становить 600 гектарів на одного охоронника. Я не можу сказати, багато це чи мало, але вважаю, що було би доцільніше зміцнити їх технічними засобами спостереження, фіксації, ну, щось, наприклад, такого, як у ГАІ,
чи вдає. І навіть в тему, щоб десь більше вони мігрували з однієї сторони в другу, одного лісництва в друге, таким чином, щоб менше виключити все ж таки людський фактор. Було зафіксовано 1000 порушень на 1000 охоронників, з них половина інспекції зробила. Все ж таки, мабуть, десь охоронники або не показують все, що бачили, або не хочуть бачити. Визнають, незаконна вирубка є, і про це у лісництвах знають. Контролювати вдається не все. Зокрема, у Вигуцькому лісгоспі цього року зафіксовано 200 кубометрів незаконних рубок. Та попри все, ліс намагаються відновити. Саме цим і займаються у Вигуді. Депутатам показали, як у теплицях вирощують бук, сосну, ялицю, а також декоративні кущі. Цієї осені Вигуцьке лісництво планує висадити 100 гектарів лісових культур. Уже як 2 роки започатковано вирощення саджанців у закритому ґрунті за новою технологією. Для кожної з основних лісоутворюючих порід ми підбираємо певний субстрат з певною кислотністю на кожної породи, висіваємо туди насіння, завдяки теплиці даємо нормальний старт від лютого тепло. Після десь червні місяці на притінення на природу для проживання. За словами лісників, у таких умовах насіння швидше проростає, а саджанці розміром близько 15 сантиметрів уже можна висаджувати у ґрунт через 1,5 року. І майже всі приживаються. Тільки цієї осінньої посадки, от ззаді ви бачите, я не повністю зайняті короба, пішло в посадку тільки 30 тисяч мудрини уже. Ми, скажімо так, це не бізнесова справа, ми займаємося тільки вирощуванням для потреб нашого підприємства. В підприємстві 13 лісниць, сконцентрували в одному місці і займаємося, так як я вже казав, перше, більш під наглядом, догляди проводимо. І в основному, що треба для того, щоб виросло нормальний посадматеріал? Це нормальні умови проростання, тобто ґрунти, полив, тінь. Ми пробуємо десь так, як бачите, тут тим займатися. Показали депутатам і як рятують ліс від пожежі, а ще запевнили, що жодне дерево, зрізане господарством, красти неможливо. Усе облікується. Заготовлена деревина у лісі майстром по лісозаготівлях приймається, обміряється, визначається товарність, сортність, і до кожного патика прибивається бирочка із номером і штрих-кодом. Всі дані по прийнятій деревині заносять у кишеньковий персональний комп'ютер. Згодом, після того, як сформовані всі дані, занесена вся інформація, вивантажуються всі дані в єдину систему електронного обліку деревини, де вона зберігається. Практично всі дані по лісозаготівлях, по деревині зберігаються у цій системі єдиній на всю Україну. На сайті можна перевірити походження бирки, дізнатися, що це за деревина і звідки. За день лісгоспом заготовляється близько 400 кубометрів деревини. Це реалізація безпосередньо споживачам деревообробникам, або низькосортна деревина відправляється на нижній склад, де вона переробляється, вибирає за рахунок раціональної розкрижівлі, вибирається більш кращий сортимент, і також далі з нижнього складу реалізовується кінцевим споживачам. Це є деревообробні підприємства області, плитні підприємства, зокрема, у нас в Вигоді потужне підприємство «Уніплит», яке виробляє плиту ДВП. Вони є досить потужним споживачем нашої сировини для виробництва плити. Депутати і самі долучилися до відновлення лісу. Зокрема, висадили алею Соборності поблизу будинку культури, де й провели сесію. Олександр Сич зізнається, що такі виїзні сесії корисні і для жителів місцевості, де проходить зібрання. Адже приміщення напередодні ремонтують. За підсумками 3-годинного обговорення стану використання лісових ресурсів, депутати вирішили звернутися до Кабміну щодо внесення змін до законодавчих та нормативних документів з метою вирішення проблем раціонального використання лісів Карпатського регіону. Також депутатський корпус затвердив обласну цільову програму розвитку лісового та мисливського господарства Івано-Франківської області на 2017-2021 роки.